Посткросинг – це можливість обмінюватися листівками з усім світом. В проєкті зареєстровано понад 780 тисяч людей із понад 215 країн. Україна входить до десятки країн з найбільшою кількістю зареєстрованих користувачів. І щороку ця цифра зростає. Як отримати листівку та знайти друзів за кордоном, з'ясовувала Наталя Макогон. Яніна займається посткросингом 2,5 роки. І вона вже назбирала справжню колекцію – близько 400 листівок. За цей час я знайшла дуже багато знайомих в різних країнах. Перша листівка надійшла із США. І це була досить приємна така листівка, тому що були написані щирі слова. Дівчина має листівки з усіх континентів, навіть з Антарктиди. Каже, що зазвичай люди діляться шматочками власного життя та бажають щасливого обміну. Одна така ключова фраза посткросингу – це називається «happy посткросинг». Тобто щасливого обміну. Ви можете просто написати «вітання з України», написати «щасливого посткросингу» і просто подарувати людині радість листівку з іншої країни. Для того, щоб відправити свою першу листівку, необхідно зареєструватися на офіційному сайті postcrossing.com. Там ви можете отримати випадкову адресу людини з будь-якого куточку світа. Далі необхідно написати кілька побажань, вказати адресу отримувача, придбати марку на пошті і кинути листівку у поштову скриньку. Незабаром ви отримуєте таку ж приємність. Можна використовувати різні марки. Можна різне розповідати, можна по-різному декорувати. Популярність посткросингу відродила попит на листівки. Вони є на будь-який смак, навіть у 3D. Наразі в Україні зареєстровано понад 27 тисяч посткросерів. І ви можете стати одним з них. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».